Люксембург заморозив 5,5 мільярдів євро російських юридичних та фізичних осіб. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Жан Ассельборн. Із загального обсягу активів російських фізичних та юридичних осіб, заморожених в ЄС, близько третини заблоковано в Люксембурзі. 5,5 з 17 мільярдів євро російських активів було заморожено в Люксембурзі в результаті санкцій ЄС після нападу на Україну. Також міністр зазначив, що нейтралітету щодо війни Росії проти України бути не може. Тож, якщо поведінка РФ не зміниться, подальші санкції є неминучими. Глави держав та урядів, міністри та кліматичні активісти зібралися в єгипетському Шарм-ель-Шейху на найбільшу щорічну зустріч з питань зміни клімату СОР-27. На ній світові лідери обговорили цілу низку питань з приводу подолання надзвичайної кліматичної ситуації, наслідки якої загострює російська агресія на українські території та зумовлена цим енергетична криза. Ми не можемо змиритися з тим, що наша увага не зосереджена на зміні клімату. Ми, звісно, маємо працювати разом, щоб підтримати мирні зусилля та покласти край величезним стражданням. Але зміна клімату – визначальна проблема і головний виклик нашого століття. Неприпустимо відкладати це на другий план, адже багато конфліктів сьогодення пов'язані з наростанням кліматичного хаосу. А війна в Україні виявила чималу залежність країн від викопного палива. Втім, зауважу, що до змін клімату з ООН співпрацюють не всі. Китайський лідер Сі Цзіньпінь на конференцію не приїхав, хоча його країна вважається найбільшим забруднювачем атмосфери. Додам, що в центрі уваги двотижневого саміту перебуватиме реалізація цілей, зазначених у Паризькій кліматичній угоді 2015 року. У ніч проти 6 листопада у місті Букоба, що в Танзанії, під час спроби приземлитися в озеро Вікторія впав пасажирський літак, на борту якого перебувало 43 людини. Внаслідок авіакатастрофи 19 людей загинуло. Співробітники служби з надзвичайних ситуацій змогли врятувати ще 24 особи. За словами очевидців, після того, як літак впав у озеро, вода вкрила пасажирів, що сиділи спереду, у той час як люди, які перебували у задній частині, намагалися вибратись. Причиною авіакатастрофи називають шторм і зливу. У 35-поверховому дубайському хмарочосі, що розташований поруч із найвищою будівлею світу Бурдж-Халіфа, спалахнула пожежа. Подія сталася вранці 7 листопада. Полум'я охопило частину будівлі з одного боку і розповсюдилося майже на усі поверхи. Інформації про постраждалих чи загиблих немає. Дубайська поліція пожежу визнала не одразу, адже серія таких подій за останні роки відродила питання про безпеку матеріалів, які використовуються у розбудові хмарочосів в Арабських Еміратах. У трьох штатах США внаслідок серії руйнівних торнадо загинуло дві людини. Ще десятки вважаються зниклими безвісти. 9 торнадо утворилися в Техасі, 4 в Арканзасі та 1 в Оклахомі. Стихія зруйнувала понад 60 будинків та пошкодила ще 100. Жителям, що втратили свої оселі, місцеві чиновники пообіцяли відшкодувати збитки. Крім цього, у Флориді вирує ураган Ніколь. Вже відомо про 2 жертв та кілька зруйнованих будинків. Втім, у міру просування на північ до Джорджії він ослаб до циклону. Раніше близько 50 готелів, будинків та кондоміумів на північному сході штату було евакуйовано. Британські науковці з Брістоля, Кембриджа та Лондона вперше провели переливання вирощеної в лабораторії крові людині. Наразі препарат крові проходить клінічні випробування. За словами медиків, за допомогою цього винаходу буде набагато легше подолати дефіцит рідкісних груп крові та резус-факторів у банках. Крім того, це значно покращить лікування людей, які потребують постійних переливань через рідкісні захворювання.